Щоб люди безперервно отримували електрику, застосовують аварійні відключення і використовують імпортний електрострум. Ворожа зброя пошкодила об'єкти генерації, передачі та розподілу електроенергії. За даними Міністерства енергетики, нинішня атака на українську енергетику є наймасштабнішою за останній час. І за лічені години вдалося відновити роботу зовнішньої повітряної лінії Дніпровська, яку пошкодили під час масованого ракетного обстрілу. Саме з неї бере електрику для власних потреб Запорізька атомна електростанція. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитре. Добрий день. Отже, в якому стані станом на ці хвилини, 14:35, зараз перебуває українська енергосистема? Які виклики? Внаслідок атаки сьогодні вночі і зранку були пошкоджені дуже багато об'єктів генерації і об'єкти розподілу електроенергії. Що стосується об'єктів генерації, то вони зараз не працюють, тому що дуже суттєві пошкодження, і зараз починається дефектація, розуміння, що пошкоджено, що можна відновити найближчий час, і роботи почнуться. Що стосується розподілу електроенергії, то тут трохи простіше, тому що все ж таки об'єкти більш розгалужені, є пошкодження менше і приступили відразу до ремонту лінії енергетики, і деякі з них вже були підключені до роботи. Що стосується ситуації, то в тих регіонах, де працює наша компанія, це Одеська область, Дніпропетровська область, то у Одещині на ранок, на кінець атаки, скажімо так, було близько 250 тисяч струмлених споживачів. Це в зв'язку з тим, що були пошкоджені об'єкти розподілу електроенергії. Поступово почали заживлювати за резервами, хай надійними, хай тимчасовими, але все ж таки почали заживлювати. І вже на середині дня десь близько 50 тисяч у нас знеструмлених залишається. Що стосується Дніпропетровщини, то там теж у нас було десь 120 тисяч домівок без світла. Знеструмлювалися шахти, виводилися шахтарі з шахти, більше тисячі з них перебували під землею на час атаки. І зараз теж відбувається заживлення за резервами, за наявними, частково ми заживили, але все ж таки більша частина споживачів все ще залишаються без світла. Ось така ситуація по нашим регіонам. Я також знаю, що в Харківщині дуже важка ситуація, там взагалі місто знеструмлено і дуже велика кількість знеструмлених. На заході України трохи менше, але все ж таки є точкові регіональні відключення через пошкодження. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, в нашому медіапросторі і з вуст політиків лунало слово «екоцид». Воно є не в усіх країнах безпосередньо в їхньому законодавстві. Але зараз ми говоримо про 8 ракет на Дніпровську ГЕС, і ми це слово не вживаємо. Скажіть, будь ласка, тобто все не настільки серйозно, щоб говорити про це? Чи просто енергетики докладають потужних зусиль, щоб ми могли не доводити ситуацію медійно саме до критичної? Поясніть ці процеси. Я думаю, що ситуація з Дніпровською ГЕС всім відома, всі бачили в телеграм-каналах відео. Там, по суті, пошкоджена машина зала, це основне серце станції. Тому я вважаю, що там дуже важкі будуть пошкодження і буде багато часу тривати для того, щоб відновити саме електростанцію. Удари по дамбі теж були, це намагання, я думаю, зруйнувати її і викликати схід води. Поки що цього не сталося, але що стосується екоциду, те, що ви питаєте, я думаю, що якщо б була зруйнована дамба і вода пішла вниз з верхнього водосховища, то, звичайно, це проблема була б аналогічною, як Каховська ГЕС. Дякую, що пояснили ці процеси. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.